Юрій Мартинюк, юрист та учасник Євромайдану. Доброго вечора. Пане Юрію, буквально на днях пан Луценко, генпрокурор, заявляв про те, що на 80% справа вже є готовою. На вашу думку, це дійсно так? Бо коли дивишся подібні сюжети і чуєш слова батьків про те, що вони самі, а не правоохоронці, по крупинах знаходять свідків, якісь свідчення, які можуть допомогти в цій справі, ну просто не віриться, що дійсно таким є результат. Ну, насправді сьогодні я чув ще одну цікаву інформацію про діяльність генерального прокурора, зокрема про те, що останній раз він цікавився справою євромайданівців, не справою у відношенні Януковича і високопосадовця, а справою в розрізі притягнення до відповідальності тих посадовців, які безпосередньо винні у вбивство. Тобто ми говоримо про беркутівців, ми говоримо про працівників МВС, ми говоримо про суддів, ми говоримо про слідчих, які фабрикували справи. Зацікавленість генерального прокурора від безпосереднього процесуального керівника так званої справи майданівців останній раз була на заслуховуванні восени, якщо я не помиляюся, 2016 року. Так? Ну, Сергій Горбатюк не раз і на ефірах прямих так говорив про те, що до генпрокурора просто, ну, він не може буквально фізично втрапити в нього до кабінету, тому що генпрокурор не приймає його так на особисті розмови, про не хоче спілкуватися. Про що це свідчить? Не про те, що ланка фахівців, які займаються розслідуванням справи Євромайдану, а про те, що керівництво силового органу, правоохоронного органу, яким є Генеральна прокуратура, яка відповідальна за якісне і швидке, хотілося б, розслідування справ Євромайдану, не зацікавлена у завершенні цих відповідних дій по доведенню досудового слідства до суду. Пане Юрію, я пропоную зараз послухати прямому Сергія Горбатюка, керівника департаменту спеціальних розслідувань ГПУ. Він, власне, не раз говорив про те, кого звинувачує у відсутності результату. Однак я пропоную переглянути вам шматок одного із центральних каналів, так, де він буквально в прямому ефірі назвав по прізвищах людей, які, власне, перешкоджають йому у роботі. Прошу послухати. Ну давайте будемо вже відверто називати прізвища. Керівників правоохоронних органів, керівництва держави. Це хто? Керівники правоохоронних органів, прізвища вони мають? Генеральний прокурор Луценко, міністр внутрішніх справ Аваков, голова СБУ Грицак і, відповідно, керівник держави, який відповідає за це. Пане Юрію, чому, на вашу думку, немає політичної волі і бажання довести це все-таки розслідування до кінця? А насправді її, напевно, і не було. І ті люди, які рано чи пізно приходять в систему, інтегруються на неї настільки міцно, що стають ще одним камінчиком в побудові оцієї стіни, яка відмежовує можновладців від решти частини суспільства. Тобто це якісь такі ментальні причини, ну, але все-таки в суспільстві дуже велике є бажання і жага отримати якісь конкретні вироки. Я нагадаю, можливо, хтось не знає, за 4 роки було 2 реальних вироки, і лише одна людина відбуває реально покарання, тому що другий тітушка, наскільки я знаю, проти нього теж був вирок, однак за законом Савченка, власне, час, який він мав би відбувати у тюрмі, закінчився акурат у той день, коли суддя виніс вирок. Правильно ж? І знову ж таки хочу сказати, що це не випадковість. І таких невипадковостей ми можемо бачити. Ну, це було б дуже дивно, якби це була випадковість. Ми можемо бачити постійно, зокрема, дуже яскраво я сьогодні подивився прес-конференцію, яку давали адвокати Майдану разом з родичами загиблих Небесної Сотні. В тому числі там був присутній пан Горбатюк. І на прикладі от судової системи дуже яскраво все видно. З понад 350 заяв стосовно суди, які виносили справи проти автомайданівців, євроактивістів, вжиті якісь заходи, хоч якісь заходи, а найбільш страшним з них це було звільнення з роботи, верніше подання на таке звільнення стосовно 46, тобто більше ніж 14%. Стосовно ж вироків суду, а ми знаємо, що по тих 46 суддях, по яких винесли подання про звільнення їх з посади, в принципі мали би бути порушені кримінальні провадження, вони би мали бути відповідати згідно чинного законодавства. Тим не менше, постійно апелюють до того, що це справа складна, масштабна, дійсно складна, там багато кримінальних проваджень, так, мені важко як на юристу якось судити про це. Розкажіть тому ви, як спеціаліст, чи дійсно масштабність і об'єм цієї справи може бути виправданням до того, що аж
4 роки немає практично жодного, ну гаразд, є один конкретний вирок, так як одна людина відбуває покарання. Ви знаєте, можна будь-яку справу розкласти на стільки дрібних деталей, щоб апелювати до її складності і її масштабності. А можна власне, саме до неї постійно апелює президент України, ну і генпрокурор також. Я пропоную послухати пряму мову Петра Порошенка, президента України. Прошу увагу. Добре усвідомлюю масштаб злочину, рівно як і необхідність юридично абсолютно бездоганної доказової бази і неухильного дотримування всіх процесуальних норм. Пане Юрію, як ви гадаєте, ви як юрист все-таки сприймаєте такі слова серйозно, чи це є популізмом? Мені нагадалися слова президента в 2015 році, де він в своєму інтерв'ю сказав, що він не потерпить жодного прояву того, щоб судді, які притягували до відповідальності євроактивістів і майданівців, уникли відповідальності. Прямі слова президента, вони мають сидіти у в'язниці. Станом на сьогоднішній день я не знаю жодного випадку, коли суддя, який виносив незаконні рішення, поніс відповідальність і не те, що сидить у в'язниці, а навіть має умовний термін покарання. Натомість вся судова система станом на сьогоднішній день є чітким інструментом в руках сьогоднішньої влади для того, щоб продовжувати в тому числі і репресії стосовно тих людей, які намагаються отримати чіткі відповіді на ті поставлені запитання, які ми разом з вами всі в Українці ставили 2013-2014 року. Пане Юрію, маємо дуже обмаль часу, тому прошу вас максимально коротко відповісти, чому власне невигідно отримати конкретні вироки, власне розв'язати цю справу Майдану так звану, тому що власне багато людей пов'язаних. Я думаю, що в основному причина лежить в круговій поруці, яка зв'язує і сьогоднішніх можновладців, і служителів, так званих служителів Феміди, і правоохоронців, які насправді працювали як при режимі Януковича, так і продовжують працювати. Тобто це свої чужі настільки переплатені, що коли проти чужих виступати, так то й своїх зачепиш. Безвідповідальність і корупція – це тотальні чинники того, що робиться зараз в державі, і того, що в тому числі і найбільш резонансні справи Майдану не розслідуються, а якщо і розслідуються, то покарання за них ніхто не несе. Невтішні новини. Дякую, пане Юрію, дякую за вашу думку. Глядачам, нагадаю, з нами був Юрій Мартинюк, юрист та учасник Євромайдану. Говорили про те, чому, власне, нікому не вигідно, аби так звану справу Майдану довели до кінця.